Параграф 4: Природа і здоров'я. Неможливо уявити життя поза природним середовищем, адже це повітря, яким дихаємо, вода, яку п'ємо, земля, яка нас годує, на якій зводимо житло і яка дає все інше для життя. Чи знаєш ти, що без води людина може прожити лише кілька днів, а без їжі кілька тижнів. А скільки можна прожити без повітря? За допомогою годинника і секундною стрілкою виміряй час, на який можеш затримати дихання, скільки витримуєш 30 секунд, 1 хвилину чи як досвідчений пернальник 2-3 або навіть 4 хвилини. Та в будь-якому разі без повітря ти не виміряєш, не витримаєш і 5 хвилин. У молодших класах ви ознайомилися з процедурами оздоровлення і загортовування сонцем, повітрям і водою. Пригадайте, з якими саме. Припустимо, ти маєш нагоду на зимових канікулах побувати в Австралії. Там у цей час найспекотніша пора року. Переїхавши із зими в літо, ти потрапиш у зовсім інші природні умови. Зміняться атмосферний тиск, температура і вологість повітря, часовий пояс, хімічний склад води та їжі. Твій організм змушений буде пристосовуватися до цих змін. Цей процес називають акліматизацією. Щоб більше Різняться природні умови та триваліша і складніша акліматизація, уникнути байкатьох проблем можна, якщо підібрати відповідний одяг, правильно організувати побут, харчування, режим дня та обмежити навантаження під час акліматизації на новому місці. Дізнайся більше про звички і побут місцевих жителів, адже вони впродовж тисячоліть пристосовувалися до своїх кліматичних умов. Наприклад, у країнах із жарким кліматом існує традиція. Сієсти у наспекотніші години ніхто не виходить з дому. Зачиняються офіси і магазини. Місцеві жителі носять просторий одяг і головні убори з натуральних тканин, які надійно захищають їх від сонця. Виходячи з дому, беруть з собою пляшку води або соку. Традиці... Традиційні страви готують переважно з овочів і фруктів. Усе це ознаки пристосовування до місцевих кліматичних умов. Вирушаючи до іншої країни, поцікався її культурними та релігійними традиціями, адже звичайний для нас курортний одяг, шорти, сарафани і топіки може бути негативно сприятливий, наприклад, мусульманською громадою. А в сукні чи в сорочі з рукавами ти виявиш повагу до релігійних почуттів місцевих жителів. І уникнеш негативного ставлення з їхнього боку. Вирушаючи в гори, маєш пам'ятати про проблеми висотної акліматизації, адже в горах знижується атмосферний тиск, утруднюється дихання, збільшується інтенсивність сонячного випромінювання, особливо ультрафіолетового. У нетренованої людини це може спричинити гірську хворобу. Перші її ознаки слабкість, запаморочення, головний біль, порушення координації, задишка, прискорене серцебиття, людина стає надміру збудженою або навпаки загальмованою, може, несподівано, знепритомняти. Під час адаптації до гірських умов треба добре харчуватися, споживати більше вітаміну С, повноцінно відпочивати і дозувати фізичне навантаження. Уяви на хвилину, що потрапляєш у спекотну пустелю, де температура повітря сягає плюс 50 градусів у тіні. Вже після кількох хвилин перебування на сонці стає. Важко дихати, тіло вкривається потом, відкриті ділянки шкіри обгорають і болять. А тепер перенесімось у крижану пустелю Антарктики, одне з найхолодніших місць планети. Стопчик термометра показує тут мінус 65 градусів. Від холоду забиває подих, починають мерзнути щоки, вуха, ноги, Від віддихування повітря утворюється паря, що вкриває інем обличчя. Природне середовище необхідна умова існування людини, і збереження її здоров'я. Водночас, вона є джерелом небезпек, зокрема тих, що спричинені кліматом і погодою. Переїзд до іншої кліматичної зони пов'язаний із пристосуванням організму до нових умов, тому слід ознайомитися з особливостями її клімату, рельєфу місцевими традиціями. Несприятливі погодні умови є переважно сезонними, дію спеки, холоду, вітру, вологи можна зменшити, підібравши відповідний одяг.